Головне лідерство утримує Вінниччина під час пандемії коронавірусу. Станом на сьогодні вона замикає п'ятірку областей із найбільшою кількістю інфікованих. Попереду лишень Чернівецька, Тернопільська, Івано-Франківська, Київська, які наздоганяють столицю. За минулу добу хворобу на Вінниччині діагностували ще в 6 випадках. А загалом в регіоні маємо вже 81 підтверджений діагноз інфікування COVID-19. В тому числі у 7 дітей. У Вінниці захворіли 55 людей. Таку статистику у Вінницького обласного лабораторного центру оприлюднив голова держадміністрації Владислав Скальський. Кількість осіб з захворюванням COVID-19, які перебувають в домашніх умовах і лікуються амбулаторно, складає 41 особу. Важких пацієнтів залишається троє. Двоє дорослих в міській клінічній лікарні номер 1, їх стан середньої важкості. І одна дитина в Могилів-Подільській лікарні. За останніми даними від лікарів є певні, скажімо так, певні надії на покращення стану, починає реагувати нервова система, і тому ми всі разом тримаємо кулаки за нашого маленького Павлика. Нагадаємо, у Вінниці вже маємо 2 випадки одужання. Із лікарень виписали 5-річного хлопчика та 32-річного чоловіка, які захворіли одними із перших. Серед позитиву Владислав Скальський зазначив, на Вінниччині на коронавірус проводять найбільшу в Україні кількість тестувань. Наші епідеміологи працюють над тим, щоб повністю визначити усі ланцюжки інфікування і якомога швидше їх зупинити. Зараз ми фактично знаходимося в середині критичного періоду, коли ми докладаємо усіх зусиль для того, щоб розірвати оцей ланцюжок пандемії. Я сподіваюся на нашу свідомість, самоорганізацію і дотримання тих карантинних заходів, які дозволять нам уникнути сценаріїв, які ми могли бачити в західноєвропейських країнах.